4, 3, 2, 1, 0. Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України! Обстановка в нашій операційній зоні стабільно напружена, але під контролем сил оборони. Ворог продовжує ведення бойових дій по займаному рубежу оборони без суттєвих змін у складі та положенні. Протягом ночі трьома авіаційними та одним ракетним ударом противник випробовував нашу стійкість. Парами ворожих гелікоптерів атаковано наші позиції без втрат. Вісьмома зенітними ракетами С-300 серед ночі вдарили по Миколаєву. Підступно і варварськи повторно завдано руйнувань Чорноморському національному університету, по житловим кварталам та промисловій інфраструктурі. Поранено двох цивільних осіб. Важкою ствольною артилерією 152-го калібру вночі обстріляно Нікополь. Пошкоджено кілька приватних будинків. Людських втрат нема. Ільїнку ворог обстріляв із 120-мм міномету. Без втрат. По обіді 5 снарядів з російської ствольної артилерії прилетіли у житлові квартали Марганця. Попередньо поранені двоє людей, обоє у лікарні. В місті є руйнування кількох будівель. Виведено з ладу лінію електропередач. Наші ракетно-артилерійські підрозділи продовжують виконання вогневих завдань. Результати їх роботи дорозвідуються. Корабельне угрупування ворожого флоту в Чорному морі продовжує маневрувати вздовж Кримського узбережжя. Два ракетоносії, споряджені 16 крилатими ракетами морського базування «Калібр», перебувають на поготові. Це свідчить про актуальність ракетної загрози, високу ймовірність повторення обстрілів Миколаївщини, Херсонщини, Нікопольщини і Криворіжжя. Не піддавайтесь паніці, за сигналами тривог дійте впевнено і правильно. Уникайте відвідування закритих зон на узбережжі та інших заборонених районів. Не допомагайте ворогу, не поширюйте інформацію про дії наших підрозділів. А ворожі локації та наміри, якщо маєте про них інформацію, передавайте компетентним органам. Бережіть себе і вірте в сили оборони. Разом переможемо!